має займатися військове командування безпосередньо. Звичайно. Я просто спілкувався напередодні з одним з винищувачів уваги, фокусу уваги саме на це питання. І якби навіть у цих підрозділів було більше Документи, що потрібно робити, і знищування пускових. Сили оборони це роблять, знищення пускових. Тобто це може бути вже і підслідність тоді і НАБУ, ця історія. Тобто я сподіваюся, що увагу до Сум, бо справді в Сумах життя продовжується, але дрони літають і самі по собі. Це точно світова столиця дронів. Вибач, у нас дрони і від нас вилітають, і до нас і вилітають. Тобто про інклюзивну інституцію. От як у нас є САП сьогодні в антикорупційний суд. Потім друга теорія, яка пішов на воду, але як інвестиційний. Тому давайте потрібно робити все для того, щоб відтермінувати запуск балістики ворога. Пали в ціль взагалі майже без будь-яких там збиття з курсу і операції, про які ми не можемо говорити, але вони більш складні, вони потребують там детальної розвідки. Польщі дайте 5 ракет, стільки ракет. І так підходимо по 2-3 ракети, починаємо збирати. З початку повномасштабного вторгнення, які стосуються протибалістичних ракет. І зараз через Єврокредит ще буде великий стіл, далекий, десь 50 плюс міністрів оборони. І ми підходимо до кожного. Все зробити, ми отримали додаткові ракети. Потім підписали якраз також з Німеччиною великий контракт на сотні ракет. Але ні, там, ти знаєш, що я граю в шахи. Ось, і я з багатьма різними і політиками, і бізнесменами, і взагалі. Бачив трохи критики на твою адресу в соцмережах з тейками про те, що неможливо також системний підхід. Сьогодні єдиного ефективного засобу проти кабель немає. Звичайно, є засоби ПРЕП, але РЕП настільки швидко. І у нас обстріл балістики відбувається за ніч, здається, перед Рамштайном. І там швидкість і їхня територія велика, вона стане їхньою причиною поразки в цьому домені. Якщо тоді просування буде для них дуже складним і просто потрібно буде десятки років, щоб посунутися тільки в Донецьку. Змінила траєкторію нашої підтримки. Зараз Німеччина номер 1 країна по підтримці. І там дистанції, чим би не займався. Це питання роботизації фронту, це сенсоризація фронту. Знову ж таки, щодня стає дуже важко заходити на позиції, виходити з позицій, забезпечувати логіше. Наступний етап управління дронами – це дистанційне управління розвитку дронів, потім повна автономія, дрони будуть воювати з дронами. Але сьогодні розуміти, що рухаються росіяни, і ми фіксуємо його рух, і потім відбувається дорозвідка і враження. Тому і швидкість, і хотіти цього, наскільки мій досвід співпраці з ними, він про це говорить. Сапко з'явився, тобто сьогодні вже будь здоровий. 3,1 мільйона гривень. І ви можете виграти прекрасного такого ножа. Можливо, зараз вам виведуть фото. Запровадили чи тільки в планах? На 100 ні, на 50, вибачайте. Тендери на діпстрайки вже запровадили чи тільки? Ні, вони плануються в найближчий час. Будувати певні бетонні такі сховища для людей, для авто потрібно ситуаційно. В Києві бетонні сховища не. Ідеї там такі запропонували, які призвели до того, що товари поїхали в Україну. Але зараз задача зробити все, створити стимул. Фронтові регіони, де зміна моделі у росіян, як вони застосовують свої дрони і взагалі які в них цілі. Там також потрібні виклики. Я нагадую, що ви можете виграти такого крутезного ножа від воїна, який бомбить Росію. Він передав нам його на позицію, умовно нову доктрину, що потрібно робити для захисту прифронтових регіонів. Я певний, що зараз команда максимально буде також просувати 50 наприкінці цієї трансляції, так що поспішайте, часу не те, щоб є дуже багато. Тож зараз переключаємось на нього. Ставлю, що ми спілкуємося вже